Розведенням форелі зайнялися у Турбацькому лісництві. З метою вирощування цієї цінної риби тут спорудили ось такі рибники. Очікується, що їх буде 5. Форель належить до родини лососових, як горбуша та харіус, і дуже вибаглива, водиться виключно в чистих водоймах, а тому наявність цієї риби є екологічним індикатором. Наслідок несприятливої екологічної ситуації, інколи діяльності браконьєрів та інших чинників, кількість форелі в річках та струмках почала зменшуватись. У Турбацькому лісництві, аби вберегти цю рибу від зникнення та продовжити традицію предків, а точніше відновити, форель почали штучно відновлювати в спеціальних рибниках. За часів Австро-Угарщини були рибники, так і урочище називається історично рибник, де було біля 30 рибників і розводили струмкову форель на зимівлю. Вона опускається вниз за течією. Ну, і багато кригоходів, крига йде, і це дуже наносить великий ущерб популяції, дикій популяції форелі. Ну і десь природа, скажімо так, важко в цих умовах природі відновлювати цей ресурс. Ну і, скажімо так, ми штучно десь допомагаємо. Пан Дмитро каже, що це ціла процедура. Форель вимагає постійної проточної води з великою кількістю кисню, також відповідної температури не більше 18 градусів. Цієї весни ми засімінили порядка 17-20 тисяч малька форелі, який успішно прижився. До речі, ми ведемо моніторинг, спостерігаємо за цим всім. Да, і відпада практично, я вам скажу так, якщо так по моїх окумірних, то відпад 5%, не більше, від цієї кількості. Наразі в лісництві 3 рибники, проте з часом їх має бути 5. До речі, зі слів лісівників, чимало жителів Тячівщини та Рахівщини намагаються в домашніх умовах також розводити форель. Спонукає їх те, що в річках її ловити заборонено, а от поласувати нею багато хто любить.